Привіт, мої любі! З вами наша рубрика «Сіли, встали», де ми разом із нашою тренеркою Марією Афанасівською прокидаємо вас з допомогою запального спорту. І, як обіцяла Маша, один раз на тиждень ми з вами стрибаємо на скакалці. Ми згадуємо дитинство, і окрім того, що ми згадуємо дитинство, ми підтягуємо повністю усе наше красивенне тіло. Маш, я тебе вітаю! Здравствуйте! Слухай, твоє кохання до скакалки, воно вже довело увесь Донбас. Всі бігають по магазинах, шукають скакалку. Що сьогодні будемо з нею робити? Це просто замечательно. Всім рекомендую приобрести даний атрибут, любой причем. Хорошо, перше упражнення спеціально для начинающих, для любителей. Вращаємо скакалку. Я трошки від тебе подалі відійду. І усложняємо ногами. Тобто прыгаємо вперед-назад, вперед-назад. Дышим, вдох, вдох, видох, видох. Поміняли ручку. Ого, ви бачили, вона то змінює в русі. Я так не вмію. Надо вчитися. Молодці, стоїмо. Присідаємо. Ми з тобою як ті черепашки-ніндзя. Второе упражнення. Ножки вместе или узко стоять. Я все роблю, не переживайте. Молодцы, закончили. Третье упражнение. Над головой. Убедитесь, что рядом, близко, никто не стоит из высоких людей. Коли ви зрозуміли, що більш нікого нема, заплющуйте оченята і думайте, що ви в клубі на танцях. І почали. Оце мені подобається, реально класна вправа. Поміняли ручку. А тепер додаємо присідання. Вторую руку за головой. Вай. Ви бачили, як пролетіло ще на моє життя разом зі скакалкою? Супер! Тепер немного усложняємо це упражнення. Один раз над головою і второй раз нужно провести під ножками. Тобто раз, ще раз, раз, два і... Що? Оце дає. Добре, ну я спробую. Ну, все ж таки, та на слабо мене не візьмеш. Давайте ще раз зробимо. Так, так я не позорилася в прямому ефірі. Та ні, ну мене ж вийшло. Стоп. Опа! Молодець! Валя, бачили, бачили, не все втрачено. Скільки разів так треба зробити? Хоча б 10. Майже, майже, майже. Начинаємо з одного. Взагалі рекомендую більше прыгати на скакалки, исключительно на двох ногах. Тобто звичайно, це класичний варіант. Конечно, обычным способом, лучше даже без скакалки. Начинаем, ножки вместе, пятки не отлепляем друг от дружки. Да. Ну це, знаєте, коли ми все ж таки вирішили, я не знаю, ну грошей в нас нема, та, і скакалки нема, то можна без неї стрибати. Хорошо, тепер прыгаємо на двох ногах через скакалочку. Ручки працюють перед туловищем, перед туловищем. Молодець, молодці! Если у вас есть дети, обязательно купите им скакалку. И выходите прыгать на стадионы вместе с ними. А я думала, и тікайте с дому, купить скакалку и тікайте с дому. Что дальше? Следующий вид прыжка. Пяточки вперед. Правая. Можно начать с одной ноги вместе. Правая пятка вместе или левая. Цього пока одной ногой делаем. Раз и, два и, три и. Попробуйте. И потом сразу другой ногой. Носочек стремится вверх. Молодцы. И пробуем на скакалочке медленно. Верхняя часть туловища немного наклонена вперед. Красивые ноги, как у Маши. Ну, я просто дивлюсь на них і дивлюсь. Побачите, як воно то красиво. Стрибайте на скакалці, матимете такі ноги. По очереди можна. Правую, леву чередуем. И две ноги. Я просто гуляю. Ні, як сказала Маша, якщо не виходять такі складні трюки, бо інакше це не назвеш, то просто стрибайте на скакалці. Це теж ефективно. Хорошо, молодці. Следующий вид прыжка – захлёст голени назад. Так. Назад – поставили. Попробуйте без скакалки. Назад – поставили. Назад. А теперь прыжком. И вторая ножка.
делаем таких повторений хотя бы по 10 раз. Я до тебе так курсую. Пробуем со скакалочкой. Ну, давайте. Если у вас не выходит, ни в коем случае не отчаивайтесь. У вас все получится при условии, что вы будете выполнять каждый день по 50 прыжков на двух ногах. А, то можно было сделать вот так. Не виходить і пішла гуляти, так? Ай, ні, я повернусь. Можна, але не нужно. Добре, прислухаємось до тебе. Одна ножка. Вторая. По два рази. Раз, два, три, чотири. Фух. І це була остання на сьогодні вправа, народ. Маш, дякую, що ти хоча б раз на тиждень приходиш, заходиш до мене, показуєш скакалку, я втрачаю свідомість десь там, в глибині душі. Але так не робіть, як я, народ, а повторюйте за нами разом із рубрикою «Сіли-стали». Гарного дня!